Усіх своїх споживачів газівники області розподіляють на три категорії. Першу, яка використовує блакитне паливо для приготування їжі, підігріву води і опалення власного помешкання, газівники забезпечили лічильниками ще до 2012 року. Тепер встановлюють прилади обліку тим, хто має в оселях газову плиту і колонку. Третю категорію споживачів, які користуються лише плитою на газу, забезпечуватимуть лічильниками у 2016-17 роках. Це передбачено законодавством, проте вже сьогодні мешканці так званих хрущовок, де є газові плити і колонки, масово відмовляються від встановлення облікових приладів. Головна причина, кажуть газівники, – зниження норм споживання блакитного палива. Раніше така норма становила приблизно 23 кубометри на одну людину в місяць. У жовтні минулого року її скоротили до 18 кубів, а з травня поточного – до 9 кубометрів. Тож тепер розраховуватися за лічильником дорожче, аніж за нормою. Приписана одна людина. Фактично ця квартира здається, і там живуть квартиранти, там 3-4 людини. І відповідно, якщо по нормі ми рахуємо 9 кубів, а фактично після того, як ми поставимо лічильник, споживач буде сплачувати 50, 60, 70 кубічних метрів. Відмовляючись від встановлення лічильників, краяни подекуди не розуміють, що це означає і припинення газопостачання, причому вже за кілька місяців. Згідно закону України про ринок природного газу і про забезпечення комерційного природного газу, споживачі з плитою і колонкою, в яких на 1 січня буде відсутній прилад обліку природного газу, ми їм змушені будемо припинити газопостачання. Тобто це вони відмовилися як тимчасово, як я не знаю з яких причин, ну це вже сам споживач приймає рішення. Відрізати газ будуть за правилами з обов'язковим письмовим попередженням і поясненням причин, каже Віталій Рейда. Споживач нас допускає в квартиру, і ми, скажімо так, за спільною згодою припиняємо газопостачання чи встановлюємо лічильник. Це вже і друге питання. Є такі випадки, коли споживач не допускає до квартири. В таких випадках в нас вже була практика така. Ми просто цю квартиру обносили, скажімо, по фасаду будинку. У разі, якщо у майбутньому власники квартир вирішать відновити постачання блакитного палива до своїх осель, їм доведеться оплатити і всі витрати, пов'язані з тимчасовим припиненням газопостачання. Анна Михайловська, Михайло Габрух для інформаційного випуску.